сотни снарядов запрещенного калибра боевики сегодня утром выпустили по селу Зайцево. Чотирьох бійців поранено за минулу добу на Донбасі. Ніхто не загинув. На той стороні всі дома горіли, ми бачили, як вони горіли. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Не дай Бог, що повторіться, нам тут не вийшло. В зоні проведення АТО загинув один український військовий, ще 8 отримали поранення. Вот это уже прилетало 150 величина. При моих 2 метрах. То есть размерчик. Мусорки. Ну, они стреляют в основном по Майорску. Ну и потом по тем опорникам, что здесь. Отсюда они долетают, но очень далеко. Ну там в основном сидят корректировщики. Там только начинает работать со 120 и выше. Тільки що залізли в бліндаж, за 30 метрів лягла ворожа 120-та міна. Останній раз я його живо бачив на свій день народження, 16 березня. Поїхали у Зайцево, тому що, ну, в щасті, тоді було спокійно. Я їхав показати і сказати людям, що в щасті спокійно, а тут неспокійно, і про це треба було казати. Просто після цього одразу піде відповідь, так що. Ну і якось правдами-неправдами я вмовив батька зводити нас з оператором на хулігана. Хуліган – це одна з їхніх позицій, одна з крайніх і досить таких активних. Більше мене не проси, щоб я тебе куди-то вийшов. Ти вже дембільність не буду просити. Його всі любили. Тобто його любили абсолютно всі. Його любили навіть ватники. Частина з них казала, був у нас тут один Годзилла колись. Я не знаю, в якому батальйоні він був, але стояв, він нам світло зробив. Інша каже, він нам воду зробив. Декабря, когда мы зашли в Зайцево, мы искали, где нам поселиться, потому что у нас, ну, зашла группа подкрепления, было 18 человек. Нам нужно было минимум 2 хаты. И мы ходили и искали, потому что те хаты, которые были пустые, они были без крыши, без всего. И мы искали просто, ну, где люди не живут. И, то есть, в одной из хат, что мы нашли, а людей еще много жили вот, до Нового года. И мы нашли хату одну, она была пустая, и мы зашли туда. И там была собака и кошка, такие уже чаморочные, видать, уже там погрызли и мышей, и подушки, и все. Мы их выпустили, вот эта рыжая кошка, это одна из них. И самое смешное, мы все ждали, я еще думаю, придут хозяева, я им просто кадык перегрызу. Думаю, ну как можно животных оставлять в хате, ну как, ну что это за такое гадство? Мы всегда, если видим рядом дом загорается, мы ходим, ну, на всякий случай. Мы приблизно знаем, где кто живет, ну, потому что вдруг там кто-то пострадал. Він був, хоча дуже таким кремезним і страхітливим, був дуже доброю та чесною людиною. Тобто в нього було загострене відчуття справедливості. Це було не тільки на війні, це було по житті. Діма – людина з надзвичайним почуттям гумору. Надзвичайний він щонайменше тому, що гумор постійно, 24/7. Гумор такий же, такий самий ідіотський, як у мене. Там, ну я не знаю, там серйозна зустріч, всі в костюмах, він може сидіти. Так зробити. Ну щось таке, або, ну, саме, як це називається, пустун такий. Це все життя було. Це все життя було. Это маленькие. Это, по сути, почему стреляются 2 калибрами всегда. Одно уничтожает технику, люди начинают пытаться вынести, и тогда уже можно добивать 80-ками. В цій історії в усій найпаскудніше те, що, ну, багато кажуть, що 3 дні чи 2 дні лишається до демобілізації, їм лишався 1 день. Їх вивели в Артемівськ на наступний день. Їх і мали, і він про це знав. І як так сталося, це просто, ну, мені ось цей 1 день найбільше не вкладається в голові.
Спасибо.